Мене мама вчила бути чесним, справедливим, добрим до людей і завжди захищати слабшого за себе. Тому я хочу в цей день привітати свою маму з Днем Матері, побажати їй в першу чергу здоров'я, дочекатися мене і всім мамам, які чекають своїх дітей, того ж самого. Дзвоніть почаще мамам, кажіть, що все добре, а якщо навіть і не добре, то все одно кажіть добре, нехай мама не хвилюється. Для нее, сколько б лет не было ребенка, все равно остается ребенком. Мама, поздравляю тебя с Днем Матери. Ты есть и остаешься самой хорошей матерью, самой лучшей. Спасибо тебе за помощь, что ты мне оказывала всю мою жизнь. Мама меня вчила завжди жити, стараться як людина, пам'ятати свою історію, захищати батьківщину, поважати старших, не обіжати менших. Любіть свою маму, поважайте, тому що мама – це саме-саме святе, що у вас є на тій землі. Вона вас завжди любить, завжди чекає. Одна єдина ваша, так як то кажеться, опора. І коли ви не приїхали додому, були б ви погані, хороші, мама завжди вас прийме, обніме, нагодує. Мама вчила в дитинстві, так як всіх дітей, поважати старших, захищати менших, любити країну, допомагати злиденним, кому потрібна допомога. Здоров'я їй, наснаги, і хай чекає мене, я скоро повернусь додому. Хотілося в день мами побажати всім мамам, не тільки моїй мамі, а всім мамам моїм хлопців, які тут зі мною служать, які виконують свій громадянський обов'язок, побажати, щоб ні одна із них не пролила ні каплинку слізинки за своїм сином або за своєю донькою.